Та гаразд. Облишмо всі ці вищі матерії, вони апетиту не додають. До речі, ця їдальня – найбезпечніше для конфіденційних розмов місце на всій старій площі. А це ж чому? Просто всім десь треба поговорити. Тому що під час будівництва було прийнято рішення не обладнувати обідні зали відповідними приладами. Тимчасово, звичайно, можуть щось під стіл засунути, а так ні. Загалом, своєрідна нейтральна зона. Іване Даниловичу, давайте повернемось до початку розмови. Хоч ваші останні слова для мене прозвучали як відкриття, і ми обов'язково як-небудь продовжимо цю тему. Все це вже давно само по собі бубонить у мене всередині. А ви якраз все чітко сформулювали. Адже і я пройнявся до вас особливою прихильністю. Що лукавити? Мені потрібна досвідчена людина, яка знає всі закутки і лабіринти площі. А порадитися нема з ким. Для мене все якось так швидко сталося, тарах іти в новому, до того ж поки що зовсім чужому для тебе світі. Хоча, звичайно, я не хлопчик і теж умію грати в деякі ігри. Але бажу замало. Якщо ви не вважаєте це нахабством, я б хотів коли-неколи звертатися до вас чи ваших друзів за порадою. Певна річ, які можуть бути розмови, завжди до ваших послуг. Давайте якось у суботу ввечері зберемося у мене на дачі. Це в Жайворонках. Посидимо в присмірку. І, вловивши в очах малюти легку тінь збентеження, старий чекіст, угадавши її думки, додав: «А ви Інгочку теж беріть, вона хороша, чистенька дівчинка. Розмови наші їй слухати, звичайно, ні до чого. А ось старій мої допомогти та ваш вихідний скрасити саме враз. І прикриття для дурнів підходяще». На виході з їдальні Скораша гукнув його помічник, що дістався у спадок вкупі з кабінетом і трьома секретарками. «Малюто Максимович, у вас терміново розшукує секретар ради». Кабінет Плавського був обставлений по-військовому суворо. Великий робочий стіл, за яким ліворуч містився приставний столик, заставлений різномастими телефонними апаратами. У правому кутку дерев'яна з трикольорним державним стягом тумба, перед якою вздовж майже всього кабінету тягнувся стіл для нарад з рядами звичайних стільців. Усю стіну з цього боку займала сіра штора, що ховала за собою велику карту Росії з нанесеними на неї державними таємницями. Навпроти біля вікон стояла чорна шкіряна канапа, три такі самі крісла і низенький журнальний столик із скляною кришкою. Обабіч від вхідних дверей розміщувалися книжкові шафи. «Довго обідаєте, малюто Максимовичу», замість привітання, протягуючи руку, мовив Іван Павлович. «Сідайте». І він кивнув на ще один приставний столик, що стояв перед робочим. Скураж сів, відсунувши масивне, обшите зеленою шкірою крісло. «Що будете? Чай? Каву?» «Адже компот, мабуть, не дали допити?» Слово «кава» звучало у генерала з явною південною вимовою. «Якщо можна чай?» «Зробіть один чай, а мені каву, якогось печива». Опустившись у своє робоче крісло, він відключив селектор і дістав з брунатного портфеля, що лежав на столі, знайому Скорошеві теку. «Вітаю. Хороша робота. Там є декілька зауважень і пропозицій з їх реалізації. Раджу прийняти без обговорення. З наступного тижня слід переходити до практичних дій». «Непогано, дуже непогано. А головне, місце для бази вдало вибране. Цікаво, чим керувались?» «Читав ваші книги, знаю біографію і трохи географію розташування військових частин». «Гаразд. Забирайте і дивіться мені
Плавський застережливо насварив вказівним пальцем. Це перша нагода. Помітивши, що Малюта збирається вставати, додав генерал, друге, ви, здається, були на прес-конференції, тож які ваші враження? Іване Павловичу, не осудіть, але я скажу правду. Плавський упився у співрозмовця своїми пронизливо безбарвними очима, зіниці звузились. І Скурашеві здалося, що йому в саме нутро проникли два гнучкі стальних зонди, що безцеремонно розглядали його виворіт. «Говоріть, мені здається, що про здоров'я президента ви сказали даремно. Надто вже до цієї теми за зубцями ревно ставляться. Та що ви всі сьогодні як змовилися? Перестрахувальники нещасні!» Плавський насупився і припалив нову сигарету від старої. «Понад 4 тижні годують народ байками про незвичайно тверде рукостискання президента. Крутять хроніки річної давнини, і ви мені говорите, даремно сказав, а чи маю я право мовчати про це? Це що? Дід моржевий хворіє? Ні, Малюта Максимовичу, це перша особа держави, гарант Конституції. І ось-ось з перепою та перевтоми дуба ладен врізати, а ви мені всі пропонуєте помовкувати. Так чорт зна до чого домовчимося. Он уже всі вертушки пообривали». Він роздратовано зняв слухавку масивного білого апарата з кнопковим набором. Плавський біля телефону. Послухавши співрозмовця 5 хвилин, він, нахмуривши по сталінському трохи рябе обличчя, процідив. «Добре», і повісив слухавку. Всі дістали. І дочки, і дружини, і холої, і холої холоїв. А головне, зауважте, у всіх кремлівка. От розвели гадючник. Тим і небезпечна ця ситуація. Звичайно, кінець кінцем у вашій заяві немає нічого страшного. Навпаки, ви виручаєте президента, обнародуючи його хворобу. Мало що може статися, а так хворий. Оточення погане, недодивились. Проте, Іване Павловичу, ці його плюси, а ваші мінуси, як мені здається, якраз і криються у цьому самому оточенні. Хто вони і як діють, поки не знаю, але не виключаю, що найближчим часом тямущі люди допоможуть мені розібратися. Гаразд. Сьогодні летимо на Кавказ. Усі інструкції в Євлампова. Інструкції у заступника секретаря Петра Харлампавича Євлампова були короткими. І віддав він їх Скурашеві прямо у приймальні Поплавського. «Збір усім о 3:30 тут». Він махнув рукою вниз, а до цього за своїми планами. Малюта трохи раніше ушився додому, сподіваючись хоч трішки поспати. Про такі відрядження він ніколи дружину не попереджав. Відрядження та відрядження, нічого особливого. Щоправда, потім, як правило, потім, коли все розкривалося, сльози лилися рікою. Докори сипалися градом, маленькі кулачки безпорадно місили його спину, але 20 хвилин у домі встановлювалося перемир'я. Немає на світі сімейного вогнища, в якому б завжди панував лише мир. Поспати, однак, не вдалося. Новому мешканцеві їхньої невеличкої затишної квартирки в одному з довоєнних будинків в районі Старого Арбату порізали вуха, і він, метлюючи головою, натикаючись на меблі, дивився на всіх благальним, нетямущим поглядом своїх чистих карих очей, як тільки-но відійшли від наркозу. Мешканця звали Гусля, і він, згідно з родоводом, був породистим цуценям різеншнауцера чоловічої статі. Одне слово, хлопчиком, як писливо говорять собачники. Побачивши Скураша, що відчинив двері, гуслярик з радісним гавкотом кинувся до любого таточка.
Пов'язка сповзла з ран, які ще не затяглися. В усі біч полетіли великі краплі крові. Зраділи гучними криками Катерини і малюти цуценя, щасливо крутило головою і самовіддано виляло задиком зі смішним утинком хвоста. Стіни передпокою, дзеркало, одяг, руки і обличчя старших скурашів забризкалися кров'ю. Весь вечір пішов на прибирання і перев'язки. Рівно о третій ночі малюта був у своєму кабінеті. Взагалі варто відзначити, що на нову команду, яка прийшла на Стурплощу, аборигени дивились як на непорозуміння. Їм було невтямки. Що роблять тут ці люди? Чому приходять, коли ще й на світ не займалося, а йдуть після півночі? За їхніми спинами часто чулося: «Та тимчасові, мовляв, вони такі в нас довго не затримуються. І півроку не мене, як загремлять разом зі своїм вискочним шефом». Охорона і служби безпеки теж попервах смикалися, вбачаючи в нічних збіговицьках крамолу, будили високе начальство, а те з переляку летіло доповідати на сановні підмосковні дачі. Ось і нині чемний заспаний прапорщик довго розглядав службове посвідчення малюти, потім кудись зателефонував і лише потім, вибачившись, відчинив ворота, пропускаючи машину. «Таки не дуже довіряю тут нашому шефові, і з кожним днем ця довіра, здається, росте». Захопивши деякі папери, переклавши найбільш важливий шухляд столу до сейфа, о 3:20 він спустився у приймальню. Людей було небагато. Підкоряючись законам ранку, всі гомоніли півголосом. Точно призначений час, на порозі з'явився Євлампов і, демонстративно зиркнувши на годинник, наслідуючи шефа, мовив: «Панове, спускаємося вниз, сідаємо в автобус. Тих, що спізнилися, не чекаємо. Брахманінов, де преса? Буде в аеропорту». Усі неспішно рушили до ліфтів. Марюту Максимовичу вже в спину покликав відставник, що чергував того дня в приймальні. «Можна вас на хвильку?» «Так, Прохоре Остаповичу». Напарник Івана Даниловича мало чим від нього відрізнявся, хіба що був метушливіший та зростом нижчий. «Знаєте, коли я приходив додому з нічної роботи, мені дружина завжди вимивала окуляри». Значуще усміхнувшись, промовив він і протягнув купку газет. «Оце вам на дорогу, щоб не нудьгували в літаку». «Дякую», нічого не второпавши про окуляри, скураж узяв газету і поквапився за рештою. Згадкові слова про дружину і окуляри прояснилися в яскраво освітленому туалеті аеропорту. Витираючи руки, малюта розглядів на дужках і в куточках скелець окулярів ледь помітні бурі плямки закипілої собачої крові. Неприємний холодок пробіг між лопатками. Нічого собі у дідка була нічна робота. А на вигляд святий та божий мухи не забидить. Мотори рівно гули. Майже порожній літак, увібравши в себе жменьку напівсонних людей, протикаючи розріджений простір, летів назустріч невідомостим. Осінь цього року на Кавказі випала, як назло, дощовитим. Навколишні поля та гаї під сірим низьким небом здавалися полинялими, цілком позбавленими яскравих жовтневих плям, а запнутий серпанком дощу обрій починався відразу за дорожнім кюветом. Якщо дощ не йшов, то в повітрі незрушно застигла якась водяна зависть. Одяг від неї в лічені хвилини ставав вологим, а металеві частини техніки та зброї покривалися дрібним, гидким випотом. Літак на загальний подив приземлився в аеропорту Махачкали. Зустрічали високого гостя без прийнятих тут урочистостей.
Всього декілька чоловік на чолі з керівництвом республіки. Це звичайний ознайомлювальний візит, тож прошу вас без всякої помпи та горянських надмірностей. Для справи краще, якщо про наш приліт будуть говорити якнайменше, обіймаючися з Магомедовим, попросив Плавський. Перша половина дня минула в зустрічах і нарадах. Ситуація в регіоні, зважаючи на повідомлення, була напружена. Придуманий кимось у Москві кавказький бліцкриг цілковито провалився. Погано навчені, матеріально незабезпечені, а головне, не готові до партизанської війни війська, застрягли в сусідній республіці і, показуючи відчайдушні зразки героїзму, силкувалися вже давно не існувало. А відновити те, чого немає, неспроможна навіть жодна, навіть найсильніша армія. Ви можете чітко доповісти про розміри справжніх втрат, допитувався Плавський у командуючого угрупованням генерала-лейтенанта Голубєва. Іване Павловичу, це дуже проблематично, адже бойові дії йдуть понад півроку. Керівництво неодноразово змінювалось, як і відомча підлеглість. Генерали, я вас не розумію. Ви цю маячню, даруйте за різкість, можете цивільним парювати. Як це ви не знаєте прямих втрат? Доповідайте, скільки вбитих, скільки поранених, скільки пропалих безвісти. Чи протягом того нетривалого часу, як я покинув рідні збройні сили, змінилася ця скрушна звітність? Нічого не змінилося, бардаку додалося. Ви ж мене добре знаєте, Іване Павловичу. Уникати прямої відповіді я не звик. І доповісти секретареві національної стабільності, аби що, не збираюся. Немає такої облікової звітності по угрупованню загалом. Є окремо по армії, окремо по внутрішніх військах, окремо по МВС, окремо по ФСБ. Та й то, я гадаю, вона дуже приблизна. Невідомо, чим би скінчилася ця доповідь, якби за спиною Плавського не з'явився начальник його охорони Олександр Сергієв. Здоровений парубок, що пройшов усі новітні війни та конфлікти і носив химерне прізвисько Санько Радянський Союз. Вислухавши інформацію, Плавський вибачився і вийшов. Малюто Максимовичу, здрастуйте. Полковник Загорський, представник розвідуправління армії, можна вас на хвильку? Скураж, потиснувши протягнуту руку, покинув зал услід за офіцером. Мені вас Сенько Радянський Союз показав, наче вибачаючись, промовив полковник. Петра Харлампича ніде немає, а зі справою не можна зволікати. Нам щойно повідомили, що секретар сьогодні має намір зустрітися з місцевими, так би мовити, авторитетами, братами Ісмаїловими. Не нам, звичайно, оцінювати їхню діяльність з правового погляду, але люди вони з явно сумнівною репутацією. Може, ви поговорите з шефом на цю тему, а то там машини вже готують, щоб везти вас у Чечню. А куди насправді завезуть, гарантувати ніхто не може. Малюта гарячково розмірковував. Почути на перший погляд здавалося повним ансурдом, але знаючи непередбачуваність шефа та вроджений авантюризм Євлампова, котрий під час перебування Плавського командармом був у нього начальником розвідки, можна було припустити все, що завгодно. Звідки такі відомості? Джерело надійне. Але немає впевненості, що ми єдині володіємо цією інформацією. Вже не раз помічали, що повідомлення, одержані нами, практично водночас отримував і супротивник. Ніяк не збагнемо, чи джерело двоїть, чи в нас пацюк завівся. Проти ночі їхати нашими машинами, навіть у супроводженні бронетехніки, я б не радив. Та й потреби такої настільки, я розумію, нема. Відчувалося, що офіцер говорить щиро –
і по-справжньому непокоїться. Озирнувшись назад, він трохи стишив голос і продовжив. Для багатьох, і не лише в армії, Плавський – це якась надія на майбутнє. Тож подібна легковажність недопустима подвійно. Сподіваюсь, ви як людина військова це розумієте. Я багато чого розумію, але приймати рішення буде секретар, а на його долю, як завжди, випаде почесний обов'язок втілити їх у життя, чи в найгіршому разі влаштувати так, щоб і кози були ситі, і сіно ціле. Ходімо до Івана Павловича, поки він до зали не повернувся. Плавський, усамітнившись у сусідньому кабінеті, розмовляв по мобільнику. Сергіїв, що встиг переодягнутися в камуфляж, демонстративно загородивши собою двері, про щось перешіптувався зі своїми підлеглими. «Олександре Леонідовичу, даруй, що перериваю вашу розмову», – на ходу почав Скураж. «Терміново потрібен доступ до тіла. Хоча, судячи з твого бойового розфарбування, ти повинен бути в курсі справи, це правда?» «Що? Не роби розумного вигляду, ти ж офіцер. Хто умовив шефа їхати зі Смаїловими?» «Малюта Максимовичу, ви б тихше говорили», – озираючись на всі біч, зашепотів Олександр. «Мені й так головного болю вистачає. Ніхто його не умовляв. Він сам мене з Євлампом цілісіньку годину переконував, що це найбезпечніший шлях. Виходить, ми з вами спізнилися?» Прикро, обернувшись до розвідника, розвів руками Малюта. Шеф прийняв рішення, переконав найбільш просунутих адреналінників, і дідька лисого тепер удасться повернути їх на путь істини. Хоча спробувати треба, з ким у нього розмова. Може нам зайти? Я б не радив. Аслан Масхадов вже втретє телефонує. Цікаво, а цьому бісові що треба? Двері різко розчинилися. Плавський роздратовано тицьнув телефон у руки охоронцеві і, змірявши підлеглих колючим поглядом, витиснув із себе разом із клубками тютюнового диму. Щоб за 40 хвилин усі були в однаковій формі одягу, і, зупиняючи Малюту, що попрямував до нього, застережливо піднявши руку, готовим зірватися на крик, голосом додав: «Ніяких заперечень і сперечань. Виконуйте наказ!» Сонце, що несподівано вигулькнуло, придуркувато мружилося в нешироких промоїнах між хмарами. Осміліли листя, якого ледь торкнулися осінні фарби, безсоромно струшували із себе холодні краплі просто на голови безтурботних перехожих, що явно поквапилося позбутися обридливих парасоль і капторів. Приморське місто жило своїм звичним життям. Колись давно, в останні роки Горбачова, який вже видихався, Скураж часто приїздив сюди і непогано знав місцеві традиції та звичаї. Вже тоді, за позірним спокоєм і сталістю традицій, усе чіткіше проступала тінь національного відчудження і релігійної нетерпимості. Поступово в іще сущому Радянському Союзі звужувалися зони російського впливу. Та непроглядна, м'язка мла південної ночі. Люди йшли сусідньою алеєю і зупинилися прикурити. В темряві будь-який навіть найменший вогник здається ледь не сліпучим сполохом. «Послухай, Мамеде», – упівголоса схвильовано, як вчулося Малюті, спробував перечити один із співрозмовників, судячи з ока і чи вимови, виходець із центральних областей Росії. «Ти ж не вмієш, а головне не знаєш, як це робити». «Вадиме Сергійовичу, дорогий, а що, сам цього хочу? Га? Ну ти поміркуй. Якщо я не займу твого директорського крісла, його все одно займуть наші.
Тільки ось хто це буде, ні тобі, ні мені, невідомо. То на біса втрачати такий шанс. Так кривдно ж, я що, не рідний у цих місцях? Завод з нуля підіймав. Ніхто у тебе твоїх заслуг не відбирає. Шана і повага тобі від горян. А ось управляти надалі ти не можеш. Всі управлінські місця вирішено передати національним кадрам. Та Аллах із ним, з цим директорським кріслом. Ми з тобою вже стільки часу дружимо. Дітей оженили. Далі, я боюся, гірше буде. Розмови різні ходять. Кажуть, що квартири в центрі Махачкали треба у ненаших відібрати і передати своїм. Подейкують, уже й списки складають. Боюся, скоро тобі з сім'єю взагалі виїхати доведеться від гріха подалі. Задимивши сигаретами, вони розійшлися, не прощаючись. Що за нісенітниця, подумав Скураж. Які списки? Яке виселення? Хто дозволить? Минуло всього 4 роки. І в 92-му виселяли вже без будь-яких списків. Просто стукали вночі у двері і давали час на збори. Не вийдеш, нарікай на себе. Поплатися здоров'ям своїм і сім'ї. З того дня Махачкала мало змінилася, хоча запустіння і обшарпаність фасадів досягли тієї критичної межі, котра не дає розмитися у звичайним поняттям цивілізації. Зате серед загальної руйнації то там, то сям підносилися червоно-цегляні озії нових особняків. Перевдягнувшись у розвідників і озброївшись Стечкиним, Малюта неквапливо крокував за провідником до будинку братів Ісмаїлових. Дивлячись на малиново-рилі фасади недоладних віл нових дагестанців, він намагався розгадати таємницю червоної цегли. Чому за наявності сотні інших, практичніших і сучасних будівельних матеріалів у нових господарів Росії в незмінній повазі залишається саме червона цегла? І раптом його осяяло. Та вони ж під Кремль косять, хай навіть не усвідомлено, але в більшості своїй це очевидне наслідування символу влади і вседозволеності, освяченого віками. У декого навіть огорожі викладені із зубцями. Малюто Максимовичу, гукнув його з ландкрузера Сашко Радянський Союз, сідайте, підвезу, а заодно дещо обміркуємо. Малюта із задоволенням поміняв напівпорожню вулицю з недружніми поглядами випадкових перехожих на комфортне сидіння автомобіля. Але поговорити не вдалося, бо супровідник услід за Малютою теж пірнув у салон. Доїхали хутко. Будинок Ісмаїлових більше скидався на середньовічний замок у мавританському стилі, ніж на скромне житло народного обранця. І цей червоноцегляний відзначив про себе Скураж. Господи, як же їм усім кортить у небожителі? Але відразу ж сам собі дорікнув. А ти кращий, отож бо. До будинку раз у раз під'їздили машини, підходили люди, деякі з них, не криючись, несли в руках автомати чи абияк, прикриті дрантям кулемети. Пістолети, настільки встиг зауважити Малюта, мали майже всі. Зброї тут до біса, немов угадуючи його думки, стиха промовив прес-секретар Плавського. Взагалі, мені здається, зброя і те, що вона має безконтрольний обіг, одне з найбільших наших лих у майбутньому. Якби забугорні дбайливці демократії довідалися про справжній стан справ з безхазяйною зброєю, я уявляю, який би галас зійнявся. Оближте, Олександре, все вони чудово знають. Але знання питання і його політичне вирішення – дві іноді абсолютно протилежні речі. Я часом дивлюся на нашу дійсність, і, повірте,
острих бере. Адже ми зі своєю національною винятковістю вже протягом майже двох століть є найреальнішою загрозою існування всього людства. Можливо, звучить не зовсім патріотично, але це так. Я взагалі послав би нахрін усю цю любов до батьківських могил і рідних згарищ і кинувся в обійми русоборців, якби помітив у їхніх очах хоча б іскринку співчуття і щирості. Та ба! Порожні й байдужі їхні очі. Тож, боюся, хутко у нас, окрім цих самих перманентних згарищ, нічого й не залишиться. Малюто Максимовичу, щось ви невчасно зачепили цю тему. А може навпаки саме враз? Адже у нас вже давно повелося, як війна на порозі, ми відразу ж починаємо довге і, головне, як правило, марне самокопання. Хто ми, що ми, як врятувати світ, хто правий, хто винен. Увага, заволав, мабуть, від гордості, що переповнювало його, вискочивши на ганок абориген. Хто їде на секретній операції залишитися тут? Він владно ткнув перед собою пальцем. Останній ідуть по домах, коли треба, позвут. Підійдімо на ближче, Малюто Максимовичу, а то як би до останній не попасти. І з міста вибиралися повільно. На Кавказі, як і в селі, зберегти в таємниці свої задуми так само важко, як і наносити дірявим відром води. Караван з 15 джипів, що наїжилися зброєю, ледь просовувався вулицями, загаченими машинами. Головним чином роздивлялося. І ці багатолюдні проводи нічого доброго не віщували. Стемніло по-осінньому швидко. Машини, захлинаючи світлом власних фар, свердлували щільний, мов намокла чорновата морок безмісячної ночі. Малюта спробував уявити собі збоку їхню колону. Виходила довга світляна пасма з розмитими швидкістю темними плямами машин. Нічого войовничого, загрозливого, ні в цій пульсуючій блідій смузі, ні в темряві, що намагалась їх поглинути, не було. Рівно гудів мотор, мирно лив своє зеленкувате світло щиток приладів, у салоні мовчали і палили. У їхньому джипі, що йшов третім за машиною шефа, крім Малюти, їхали Брахманінов, Загорський, телевізійник Миша Марганов і двоє відлюдних молодих дагестанців з кулеметами, котрі були розміщені на відхідних сидіннях у завішеному бронежилетами багажнику. Такі ж броники були прилаштовані до задніх бокових вікон, а з нижньої частини дверей була знята обшивка і прикріплені стальні упали завтовшки листи. Місцеві мешканці називали такі машини утепленими. Скорошеві пригадалася вірмено-азербайджанська війна в Карабасі і саморобні танки. Одне таке диво бронетехніки йому показали дорогою в Горис. Тут недалеко в Нахичеванський фронт проходив, розповідав Аветис. Азики озброєні були класно. Старий Алієв тоді ще в Нахичевані у вигнанні жив, тож бабок на зброю вистачало. А у нас калаші та мисливські рушниці спочатку були, словом, ополченці. Та ось місцеві умільці і зладили цього монстра. Справді, точнішого визначення, ніж монстр для цього плямистого дробла, годі було й вигадати. Величезний японський бульдозер був закутаний у зварений з металічних листів короб із прорізами амбразур, невеликою, що крутилася баштою для великокаліберного кулемета і навіть буржуйкою для опалення. Здалеку ця споруда нагадувала танк часів Першої світової війни,
але величезний клинчастий робочий ніж, що розширювався донизу, надавав техніці якось особливо погрозливого вигляду і зловісно блищав на сонці, як відполірована рубанням сокира м'ясника. Ось і ці спотворені з погляду естетики і автомобільного дизайну Тойоти зсередини більше скидалися на житло первісної людини, зате з військового погляду слугувало додатковим захистом. Ніякої війни, лише спрямовані в ніч люди, загнані чужою волею в дорогі, наблищені фарбою і хромом залізні банки. Майже у всіх селищах високий кортеж радісно зустрічали, махали руками. Попри ніч і страх, що живе всередині кожного, в юрмі було багато жінок і дітей. Кавказ втомився від неоголошеної війни, від свавілля чеченців і федералів, від брехливої преси і коматозної пасивності влад. Усім хотілося миру, і свої надії вони пов'язували з цими машинами, які не знати куди спішили, і насамперед з людиною, що сиділа в одній з них. Кумедна справа виходить, звертаючись до Брахманінова, порушив мовчанку Скураж. Здавалося б, що таке влада? Абстракція, віртуальність, ні зважити, ні торкнутися. А що з людьми коїться? Дивіться, скільки на їх обличчях щирої радости і надії. Невже таке до самого Грозного буде? Не буде, поперхнувшись тютюновим димом, відповів водій. Через 5 кілометрів кордон буде. Блокпости федералів пойдуть, ані радуватись не будуть. Їм усьо пофігу, і довірчиво, знизивши голос, спитав. Правду, секретар Мір приїхав з Масхадовим зділить. Ех, надо, єта, очі надо. І нам хотілося б того ж, приєднався до розмови прес-секретар, тільки ж чеченці все одно не заспокоїться. Обернуть цей мир собі на користь, переозброїться, а нас звинуватять у боягузтві. Я що, не правий? Може, ти прав? А як тоді узнаєш, будуть ані жить мирно, якщо їм мир не давати? Теж логіка, погодився Олександр. А щодо влади, Малюта Максимовичу, то її абстрактності, то, на мій погляд, нематеріальне, якраз міцніше і тривкіше сущого. І з цим ніхто й не сперечається. Я не довговічність маю на увазі, а суть єство. Загалом, що таке влада? Адже, по суті, її речовинно немає. Є лише атрибути й ознаки, а світ стільки себе пам'ятає, все танцює довкола цієї фіговини. Аслане, ви що думаєте з цього приводу? Я чоловік маленький, відверто вдоволений увагою, серйозно почав водій. Але скоро ви увидите этот влада. У нас автомат, вот що влада. Є автомат, є влада. Скоро пост. Там не питает, там стріляє. Я так понимаю, влада нужен, без нее совсем бардак. Только дурак не можна влада давати. Зачем Ельцин Дудаеву влада давав? Але договорити не вийшло. Машини стали пригальмовувати і невдовзі зупинилися. Праворуч від дороги в блідому, тривожному світлі фар кривлялися химерними зламами тіней бетонні споруди. Всі повискакували на асфальт. Затерплі ноги з полегкістю відчули тверду землю. Марганов побіг шукати свого оператора. Кудись у пітьму пірнув розвідник. Скураж із Брахманіновим повагом пішли до командирської машини. Плавський палив і про щось негучно розмовляв з братами Ісмаїловими. Помітивши підлеглих, він з єхидством протрубив крізь клуби диму. «Ну що, хоми маловірні, ще години півтори, і ми будемо в гудермесі.
Ранком туди й Масхадов зі своїм штабом підтягнеться. Гадаю, наша присутність у місті буде для нього приємною несподіванкою. Скураш визнав за краще промовчати. Його увагу привернув гучний лемент біля бетонних блоків, що перегороджували дорогу. Розібрати щонебудь за працюючими двигунами було важко. Він напружив слух. Метрів за 20 хтось запекло матюкався, не бажаючи поступитися доводам Петра Харлампавича. Із пітьми виринув обвішаний зброєю чоловік і про щось доповів старшому з братів. «Що сталося, Вахо?» – посіхався Плавський, повертаючись у бік блокпоста здоровим вухом, праве після контузії в боку, четвертий рік нічого не чуло. «Та нічого особливого, маленьке непорозуміння. Ми їх зараз залагодимо», – пробасив секретар і, не виймаючи з рота сигарети, попрямував уперед. «Іване Павловичу», – випереджаючи і затуляючи собою, спробував зупинити його Ваха. «Давайте ми самі все владнаємо. Там», – він махнув рукою в пітьму, – «люди налякані, тимчасові, а тому непередбачувані. Дозвольте ми самі». Услід за секретарем потяглися і решта. Біля саморобного шлагбаума стояла невелика група людей, які сперечалися. З одного боку Євлампов, генерал Хаустов, заступник командуючого внутрішніми військами і всюди сущий полковник Загорський. З другого – чотири незугарні постаті, спотворені касками і важкими бронежилетами. Іван Павлович уклинився в цю групу, мов таран. «Я генерал-полковник Плавський, секретар Ради національної стабільності. А я Папа Римський. Геть подурили. А вже ж буде тобі, Плавський, на бандитських машинах ночами роз'їжджати. Ви, мужики, ось що, надто не заривайтесь. Таксу за приїзд знаєте, а то на лиху годину обкурені контрактники виповзуть. Клопоту не збудеться. Ваше звання», – крижаним шепотом видихнув Плавський, – «посада і номер частини». «А що я? Я молодший сержант Сменкін», – забалькотів, звиклий до крику і, вочевидь, спантеличений секретарським шипінням боєць і на всякий випадок узявся за автомат, що висів на грудях. «Ти зі зброєю обережніше», – намагаючись відтіснити Плавського, – виступив наперед Євлампов. «Хто тут у вас командир?» «Я командир, старший лейтенант Воробейчик», глухим ватним голосом промовив один з чотирьох. «А якого хріна ти досі мовчиш? І цього довбостапа наперед випхав? Що за дурниці тут у вас коїться? Ти глянь, у що вони вдягнені?» Плавський починав розпалятися. «Генерали, це ваші?» звернувся він до Хаустова. «Так, товаришу секретар. Старший лейтенанте, негайно пропускайте машини і завтра в штаб». «Ні, ми зараз усе тут подивимося. Світло у вас є?» «Днів за п'ять, як дизель полетів, нехтуючи субординацію», – доповів Сменкін. «З гасом живемо і свічками. Товаришу генерал-полковнику, я вас дуже прошу, не треба тривожити особовий склад», – протиснувся наперед старший лейтенант. «Мені, звичайно, соромне, але за наслідки я не відповідаю. Контрактникам трохи грошей виплатили, то вони майже три доби пиячили, а сьогодні ввечері обкурились і взагалі ніякі». «А те, що він так одягнений», – командир згріб і відштовхнув назад у пітьму низькорослого солдатика з придуркуватим обличчям, убраного в якусь неоковирну жіночу плетену кофту, «постачальники наші винні. Незабаром зима, а теплого обмундирування все немає, а ще й патронів бракує. Їх взагалі за свій рахунок доводиться купувати». Євлампов щось квапливо шепотів у здорове вухо секретаря. «Гаразд», – вочевидь погодившись з доказами свого заступника, пробасив Плавський. «Чого проти ночі? Та ще на бойовому посту нотації читати. Завтра розберемося». Він розвернувся і, чортихаючись, пішов до машини.
Справді, за 2 години машини благополучно, минувши ще кілька блокпостів, де їх зустрічали з підкресленою чемністю, дісталися до другого за значущістю міста Чечні. На ніч розмістилися швидко. Плавський ще залишився грати в нарди з місцевими броданями, а всі за винятком охорони та Олександра Брахманінова розбрелися по відведених для них кімнатах. Недоладна споруда, де московські гості знайшли нічліг, теж була викладена з червоної імпортної цегли. Ніч, розпластавшись на низьких хмарах, безсоромно зазирала в темні вікна замучених війною і горем будинків. Їй було все одно, на що дивитись. Скоро ж довго не міг заснути. Постійне відчуття близької небезпеки напружило нерви, і навіть ця безлика нічна тиша комендантської години не змогла його заспокоїти і послабити стиснуту всередині пружину. «А як же тут нашим?» – думав він, перевертаючись у незнайомому ліжку. Із мирного життя від дітей, від дружини, і раптом в незвичну обстановку, сповнену очікуванням біди і смерті. Йому стало шкода того старшого лейтенанта. Що завтра з ним зроблять? Мабуть, будуть горланити і лякати всілякими армійськими напастями, навісять доган і відправлять назад до обкурених підлеглих. І нічого в його житті, по суті, не зміниться. Якщо пощастить, повернеться додому живим і стане за пиятикою розповідати, як затримав сановних москвичів. І з кожним разом ця байка стане обростати все новими подробицями і деталями, поки остаточно не перетвориться на п'яну вигадку. Думку про долю Старлея замінили вертляві думки про сенс нинішньої поїздки. Якого дідька треба було сюди пхатися та ще зв'язуватися із бандитами? Ось хай би не працював безперебійно бездротовий телеграф народної поглоски, та не кипіло все навколо жаданням якнайшвидшого миру, ще невідомо, чим би вся ця авантюра скінчилася. Хоча, мабуть, у цьому є і особливість, котра відрізняє Плавського від оточення. Адже він усе розрахував правильно. І навіть поголоску, що бігла попереду нього, і ту запряг на себе працювати. Інша річ, чи наважиться він на укладення миру, та й чи наділений він такими повноваженнями. Наскільки Малюта знав, з президентом шеф давно вже не зустрічався. Десь далеко несамовито завалували собаки. «Людина, що йде вночі, задумує зло», прозвучала всередині Малюти сура Корана, і це була остання думка, якою завершився той тяжкий день. Зустріч із самопроголошеним президентом самопроголошеної республіки пройшла ніяк, але підвалини майбутньої мирної угоди, точніше не угоди, а декларації про наміри припинити воєнні дії, були закладені саме в ході цього переповненого анекдотами застілля. Збоку могло здатися, що зустрілися двоє давніх армійських товаришів, і щиро цьому радіють. Тоді ще ніхто не знав, яку оцінку все це одержить буквально за кілька тижнів. До Москви повернулися через Ханкалу з міцним перегаром і добре пом'ятими обличчями. Час летить значно швидше, ніж рухаються секундні стрілки. Здавалося б, тільки увійшов у тиждень, і ось уже субота. Тільки було перше число, і на тобі. Місяць збіг. Разом з невблаганним часом невблаганно бігло і чиновницьке життя. Литаврами національного героя,
і прокляттями найлютішого ворога Росії відгримів Хасавюртівський мир, почалася фатальна дружба з колишнім президентським охоронцем, промайнуло декілька офіційних візитів у ближнє і дальнє зарубіжжя. Одне слово, все йшло своєю чергою. Скураш, відговорившись дома і прохопивши для конспірації Інгу, котив по шосе в Жайворонки на дачу до Івана Даниловича. Мрозь була незвичайно серйозна і напружена. Це був їхній перший спільний виїзд у люди. Скураш зауважив це і, списавши спочатку на кепський настрій і погану погоду, намагався розтермосити супутницю. Успіху він не домігся і кінець кінцем здивовано подумав. Чого це вона раптом? Нарешті, неуважно усміхнувшись чергового анекдоту, Інга несподівано холодно запитала. «А ти знаєш, хто такий Іван Данилович?» Дід, не встигнувши налаштуватися на серйозний лад, спробував віджартуватися малюта. «Коли приїдемо, будь обачніший з цим дідом. Ти хоч знаєш, що він у минулому генерал НКВС і при Берії служив офіцером з особливих доручень?» «Ні, не знаю. Але здогадувався, що не такі прості дідусі в приймальні у Івана Павловича сидять. І він розповів їй історію про окуляри». «Бррр, яка мерзота!» – пернула Мрось. «Відчуваю, забавний буде у нас сьогодні вечорок. Не поспішай з висновками. Все це було дуже дивно, а нині вони цілком пристойні пенсіонери з попсованим життям і цікавою біографією. Мені особисто хочеться їх послухати. Коли ще така нагода трапиться?» «До речі, ти тільки не ображайся, але сам Іван Данилович запропонував захопити тебе з собою». Інга здригнулася, потім уїдливо сказала: «Мабуть, для конспірації. От виродок старий. Він, мабуть, і зараз до своєї дружини вночі за паролем приходить. Ти ж, малюта, не маленький. І чудово знаєш, що колишніх чекістів не буває. Щоб туди потрапити, особливий кайнів тест треба пройти. Це як вушко голки, тільки навпаки. Праведний туди не пролізе, а от недолюдок пролетить зі свистом». «Ну і настрій у тебе, а я й гадки не мав. Ти що, із сім'ї репресованих?» «Ні. Інакше мене б на стару дідька лисо взяли працювати. Але підстави їх недолюблювати в мене є. Потім якось розкажу». Поворот не прогав романтику. Над старим дачним селищем висів особливий смог осінньої суботи. Хтось палив листя, що встигло вже вибрати в себе вологу, хтось топив баньки, хтось шмажив шашлики. Ці запахи перепліталися, зливалися докупи і породжували ностальгічну ідилію чогось дивного, безповоротно втраченого, але доволі знайомого і милого. Ворота дачі, що сховалася в глибині саду, були відчинені. Залишивши машину на невеличкому майданчику, де вже стояла старенька «Волга» з гордим оленим скакуном, і причинивши провислі від часу стулки, Скураш із супутницею рушив до будинку, засипаного листями доріжкою. Ну і молодці, що вибралися до старого. Несподівано звідкилясь зверху почувся знайомий голос. Малюта з Інгою завмерли і, як зразкові школярі, майже одночасно задрали голови. На невеличкому перекошеному балкончику в білому кухарському фартусі стояв Іван Данилович. «Ви обійдіть будинок і зразу на веранду». Парадні двері, він постукав ногою по настилу, від чого балкончик заходив ходором і вниз посипалось порохно, «ми вже давно не відчиняємо. Будинок стріє швидше, ніж ми. Та він і старший. Проходьте». І господар зник за білим тюлевим запиналом. На веранді був накритий стіл.
апетитно шкварчав і димився мангал, із давньої чорної тарілки репродуктора тихо лилася приємна музика. По господарству порилося двоє сивих дітків і суха, з пихато підібраними губами бабця. Гостей не помічали, і вони, полишені самі на себе, з цікавістю оглядалися. На простенькому столику, покритому звичайною в синьо-червону клітинку клейонкою, стояла найтонша порцеляна, матово тьмяніло масивне з благородною черню столове срібло, виті глеки, кришталева ваза на вигадливій золотій підставці і ще якісь приємні столові дрібниці, що милували зір. «Ну і де ж наша молодь?» – з'явився Іван Данилович із запітнілою каравкою в руках. «Та ось вона завмерла, гадаючи, що підсліпуваті старі її не бачать, на диво приємно. Для їхнього ж добра. Ну, припустимо, ми не просто споглядаємо. Ми милуємося гармонії осени в її природному і людському втіленні, піднімаючись сходинками і галантно підтримуючи під лікоть Інгу, заговорив Малюта. А прекрасному, погодьтеся, завжди хочеться дивуватися, навчатися. Ти ба, який говіркий, примирливо промовила жінка, просягаючи руку. Антоніна Тихонівна, тиловий підрозділ Даниловича, за котрим я, мов за мором, неприховано вдоволеною реплікою Малюти, завсміхався Іван Данилович. Друзі, це Малюта Максимович та Інга. Прошу любити і поважати. А це мої товариші по службі, друзі і колись всенародно відомі деспоти. Карл Оттович Калнинш відрекомендувався високий, кислявий старий, чимось схожий на Суслова. Наум Ісакович Фрумкін зовсім не деспот, а простий, непомітний старий єврей. У скромному званні генерал-лейтенанта МДБ КДБ ущипнула Антоніна Тихонівна і, звертаючись до Інги, додала: «Ви, дитинко, найбільше на світі бійтеся простих і непомітних. Підступні люди! Забирайте у свого залицяльника кошик із харчами та ходімо, голубко, до хати. З продуктами впораємось, вас утеплимо, а то наш підмосковний вітер, ой, як любить, під спідниці дівчатам лазити». Жінки, люб'язно щебечучи, зникли в домі. Ну, дідусі-розбійники та приєднаний до них Малюто Лютовичу, чи не час нам помаленький? Ніби всі зібралися, розливаючи по кришталевих скляночках у міст укритої інеєм карафи, промовив господар дачі. Почаркувалися. Приємний холодок прокотився стравоходом, перетворюючись на тепло, яке розливалося по всьому тілу. Смачно захрумкали солоденькі огірочки. «Агов, паразити!» – пролунав з будинку приглушений голос господині. «Ви не задумайте без нас за стіл сідати!» «Таню, ти не хвилюйся, ми стоячи!» – сміючись, відгукнувся Карл Оттович. Застілля вийшло теплим. У міру випили, добре попоїли. Жінки, здається, сподобалися одна одній. Зібравши великий та зібрудний посуд, вони повернулися на свої терени, залишивши чоловікам їхні одвічні секрети. Малюто Максимовичу несподівано перервав ситу, майже дрімотну тишу Наум Ісахович. «А як ви ставитеся до містики?» «Не знаю, радше як до об'єктивної реальності. Мені здається, що останнім часом нею намагається підмінити зникаючу духовність і ще не зміцнілу релігійність. Хоч містика набагато складніша і заплутаніша, ніж кожна з них. А чому ви мене про це запитали?» «Малюто Максимовичу, ви вже нам, старим,
«Даруйте за надмірну цікавість», – відповів замість товариша Іван Данилович. «Однак ми хотіли б вам позадавати такі-сякі питання. Тож давайте домовимося. Ми питаємо, а ви відповідаєте. Якщо ж питання з'являться у вас, ми відповімо на них у кінці нашої розмови». «Швидше іспиту», – не стримався Малюта. «Іване Максимовичу, пробачте, що перебуваю. Хоч поясніть, на що екзаменуєте? Як ви оцінюєте роботу Плавського?» Проігнорувавши репліку, поцікавився Калнинч. «Нормально оцінюю». Всередині враз усе напружилося. Малюта раптом відчув, що вплутується в якусь серйозну і, головне, не свою гру. Вважає її перспективною, безумовно, корисною для майбутнього країни. «На чому ґрунтується така впевненість?» – уже за спини прозвучав голос Фромкіна. Малюта інстинктивно почав повертатися в його бік, але раптом спинився. «Ні, браття, дідусі, допит за системою «Карусель» мені влаштувати не вдасться», – подумав він і, дивлячись прямо перед собою, як найспокійніше промовив. «По-перше, об'єктивно він президент країни. Адже якби вибори проходили за однаковими для всіх правилами, в другий тур вийшли б вони з Ренегатовим, і я переконаний, народ виборов би Плавського. По-друге, при всіх його мінусах, він людина майбутнього, і народ це відчуває. Багато хто вважає його останньою надією. І ви поділяєте їхню думку?» – скрадливо проворкував Карл Оттович. «Почасти. Я кепсько розбираюся в механіці, що надає руху вищій владі, але коли глава держави не спілкується із секретарем Ради національної стабільності, це викликає принаймні подив. Загалом я встиг помітити, що державна машина у нас працює якось дивно, радше дивно не працює, перебуваючи в стані перманентної реорганізації. Звідси й моя думка про останню надію. Чи будуть ефективними дії Білого легіону?» Раптом різко, майже над цим вухом, пролунав голос Івана Даниловича. «О, я уявлення не маю. А що це за легіон такий?» – безбарним голосом запитав Малюта. «Ми ж домовилися, питання в кінці», – сказав Наум Ісакович, потім продовжив. «Які подальші дії Плавського на Кавказі? Чи піде він на укладення повноцінного миру? Якби у нього були повноваження, він би уже уклав його ще тоді, а не обмежився Хасавюртовською декларацією. Ви навіть не уявляєте, як на Кавказі та й по всій Росії чекають цього миру і наведення порядку. Від безладдя стомилися всі». «Що, по-вашому, є основою влади?» – не відставав Фромкін. «Не знаю, мабуть, божевілля людства і генетична приреченість одних наказувати, інших коритися. Тож ви вважаєте, що немає ніякої демократії, рівності?» – докопався старий єврей. «Людство зрівнюють усього дві події – народження і смерть. А в іншому – навіть рівність перед Богом, бо свої взаємини з ним кожний із нас вибудовує по-своєму». Поступово Малюта з хлоп'ячим запалом включився у запропоновану гру. Минав час. Питання іноді повторювались. Доводилося напружувати пам'ять, щоб не схибити, і повторити попередню відповідь майже дослівно. Споночило клацнути вимикачем ніхто не спромігся. Скураж уже неби як стомився
і подумки батькував Інгу, котра десь запропастилася. Хоч би на хвилинку визирнула і припинила цю модистику. Цікаво, на біса їм усе це здалося? Ні логіки, ні особливого сенсу в розрізаних питаннях він не вловлював, а постійна, навіть якась нав'язлива цікавість до містики, окультизму, релігії, і зовсім викликав здивування. Навіщо тобі все це? І зразу ж собі перечив. Ні, якщо вже встряв, терпи. Побачиш, куди хилять поважні чекісти. Стомилися і екзаменатори, і раптом замовкли. Тиша вийшла якась особливо холодна, навіть страшнувата, як перед виголошенням смертного вироку. Мабуть, так порушив тишу, що вже починала дзвоніти, Наум Ісакович. «Згоден з тобою», – з полегшенням промовив Іван Данилович. «Мав сказати щось і третій», – та він мовчав. У виниклу паузу вкупі з прохолодним осіннім вітром влетіла і повисла, студячи спину, напруженість. «А давайте запалимо світло, запросимо наших чарівних жінок і перед чайком пропустимо чарчину другу». Підкреслено весело, чи то проспівав, чи то продекламував Калнич і в кінці серйозно додав. «Я, в принципі, з вами згоден, хоча в мене є деякі міркування». «Карло Оттовичу, щодо горілочки це чудово», – запротестував Малюта. «Але з жінками, у зв'язку з наполегливим проханням іспитованого, прошу зачекати, адже мені були обіцяні відповіді на питання». «Ну, міг би зглянутися на старих». «І так, позаганяв», розливаючи горілку, пробурчав Іван Данилович. «Давай, відігрівайся, тільки не перегни». «Як тут перегнеш? Питань цього три. Раз так довго питали, видно, я вам навіщось потрібен. Можу я довідатися, навіщо?» «Бачите, молодий чоловіче», не кваплячись, почав Наум Ісакович, відсьорбуючи маленькими ковтками холодну горілку. «У кожного, навіть дуже міцного створіння, чи ліпше сказати товариства, надходить така пора, коли слід подумати про майбутнє, по-справжньому подумати. Спадкоємців по крові чи закону тут не буває. Зате існує віками вивірна система ідентифікації собі подібних. Тож питання трьох уповноважених товариством експертів у різних країнах і в різні віки звучать, звичайно ж, по-різному, одначе мета знайти подібного собі по духу досягається саме так. Е, ні, товариші уповноважені, залпом прикидаючи чарку, закрутив головою Малюта. «Я ж армійський офіцер. Ви вже мені якнайпростіше, за допомогою барабанного дробу все поясніть». «Яке товариство? Що за спорідненість душ? Давайте, Малюто Максимовичу, відкинемо жарти в бік. Справа дійсно великої державної ваги. Данилович, а може й зовсім на сьогодні закінчимо цей вечір запитань і відповідей?» Отрутився Калниш. «Головна зустріч вийшла корисною, те, що хотіли, ми з'ясували. Можна й по домівках». «Мабуть, ти, Карло, як завжди, маєш рацію. Справді, вийдіть, а ми з Малютою Максимовичем ще почаюємо». Старі, без зайвих слів і люб'язностей, не заходячи в дім і не попрощавшись з жінками, швидко покинули веранду і розтали у пітьмі, що прошерхотіло сухим листом. Господар, прихопивши каравку і склянки, запросив гостя до будинку. В чужій оселі Малюта відчув себе ще незатишніше, ніж на веранді. Іван Данилович, мабуть, це відчув і з жестом попросивши дотримуватися тиші, провів його у невеликий покій. «Давайте ще трохи посекретничаємо, поки жінки не кинулися нас шукати», – промовив він, перепрошуючим напівшепотом. «Мені б дуже не хотілося,
відпускати вас додому з роєм домислів і сумнівів. Іване Даниловичу, ви що, масони? Сідаючи в просторе шкіряне крісло, ляпнув Малюта і відразу злякався свого питання. Ач як ми вас, батечку, налякали, заспокійливо поляскав його по руці господар. Ну, які масони! Хоч якщо вважати такими всі складно структуровані організації, що діють одночасно публічно і потайки, то якась схожість із товариством давніх мулярів у нас є. Але ми не світова заколіса і не всесвітнє зло. Ми скромні охоронці традицій і певних знань. Старий замовк, немов би вперше задумавшись над щойно промовленими словами. І якщо хочете знань, що дають можливість одержувати і утримувати владу. Колись давно тямущі придивлялися до нас і залише їх відомими ознаками визначали, годимося ми в спадкоємці чи ні. Розмова за розмовою, крок за кроком, нас вели від світу метушливої сліпоти до вічного мороку прозріння. На світлі бачать лише дурні, а от полюбити морок, що лякає профанів, і отримати новий внутрішній зір – талант небагатьох. Повірте, це складний і тяжкий шлях. Ви ж лише на його початку зробили, можна сказати, перші півкроку. Що буде далі? Ніхто не знає. Навіть ви? А що ми? Ми лише провідники на початковому і середньому етапах. Ще раз повторю. Багато, дуже багато буде залежати від вас і вашої віри в свої сили. Але все це... напружила нерви. Думки, як таргани, що злякалися світла, розбігалися в різнобіч. Малюта не міг збагнути, як поставитися до почутого. А якщо це провокація, то чия? І головне, яка її мета? Якщо це вербування, то знов-таки чиє? Його роздуми перервав спокійний старечий голос. Годі себе мучити, терзатися сумнівами і здогадами. Якщо все буде нормально, ви одержите відповіді на всі ваші питання. Можете навіть поки що забути сьогоднішній вечір, вважати нашу розмову дивацтвом стариганів, що позбулися здорового глузду, які вирішили в свої останні роки свого життя, створити в Кремлі підпільну групу для порятунку Росії, що невідворотно гине. Сьогодні, Малюто Максимовичу, важливіше інше. Плавського найближчим часом повинні усунути з усіх посад. Ми навіть не виключаємо, що його можуть заарештувати. Як заарештувати? Він же третя особа в державі. Малюта спробував підвестися з крісла, однак господар жестом утримав його на місці. Давайте без зайвих емоцій. Питання вирішене. Днями президент підпише відповідний указ. Але за що? Адже завдяки Плавському цар залишився на своєму троні, та й нині він робить, як мені здається, все для зміщення вертикалі його персональної влади. Наївна ви людина. Влада не може бути комусь зобов'язана, інакше вона перестає бути владою і стає залежною від когось шльондрою. А якщо вже йдеться розмова про особисту владу, справа, як правило, кров'ю пахне. В нашому випадку, я гадаю, обійдеться великим галасом. Я припускаю, що президент не спроможний зараз розумно оцінювати свої дії. Він дуже слабкий, хворий і цілком залежить від близького кола.
А близькі вирішили, що Плавський становить для них реальну загрозу. Ви таке прізвище Амроцький чули? І, не дочекавшись відповіді Малюти, котрий зі своїх джерел знав, що з шефа і всесильного фаворита кремлівського двору пов'язує якась таємниця, старий продовжив. Так ось цей пан вважає, що безконтрольне посилення авторитету Плавського створює реальну небезпеку для тієї групи людей, яка сьогодні фактично керує країною. Іване Даниловичу, ви страшні речі говорите. Якщо все насправді так, необхідно терміново довести це до відома секретаря. Треба щось робити. Скураж схопився з крісла і заснував по кімнаті. Пізно намагатися щось змінити. Плавський кінець кінцем сам бачив, у чому винен. Шарахався з боку в бік, рубав з плеча, у владу в'їхав, як у чергову виборчу кампанію. Кремль галасу не любить. І головне, вашого шефа про це попереджали. Тут, на горі, поодинці битися не можна. А щоб зорганізувати свою партію, потрібні час і досвід, знання жорстких законів під килимової боротьби. А він бах, тарарак, прес-конференції, візити, безапеляційні заяви. А держава це, знаєте, не казарма. Зачекайте, Іване Даниловичу, до чого тут це все? Казарма, держава? Тоді треба втрутитись і спробувати змінити ситуацію. Молодий чоловіче, перестаньте розпалюватися. Документи вже підписані. Близькі чекають лише сприятливого моменту, коли стан хворого трохи поліпшиться, і його можна буде показати телеглядачам. Зараз мова може йти лише про збереження на своїх місцях кількох чоловік, що прийшли в Раду разом з Плавським, зокрема і вас. Звичайно, ми вас не силуємо. Можете про все доповісти своєму керівництву, дотримуючись при цьому певних запобіжних заходів, але після доповіді дистанціюйтесь від Плавського і облиште, наскільки це можливо, особисті контакти. Головне ж, напишіть розгорнуту доповідну про свою роботу зі створення Білого Легіону, поки що без зазначення, на чиє ім'я, і не підписуючи документа. Одразу роблю застереження. Це не запрошення до зради щодо свого начальника. Це радше один з кроків для його порятунку. Ви мені вірите? Не знаю, потрібен час, щоб усе переварити. Пробачте, але занадто багато всього нині звалилося на мою голову. Тільки писати рапорту я не буду, а про Білий Легіон уперше від вас сьогодні почув. Та й взагалі, що це за легіон такий, і з якого боку тут наша рада? Ну, не знаєте, то й не треба. Я запитав, ви сказали. Всяка відповідь – це відповідь. І висновки робити тому, хто задає питання. Якщо не заперечуєте, ми поїдемо пізно вже, і я стомився, мов, після доброї халепи. Ніч самоїдства мені забезпечена. Та на Бога, звичайно ж, їдьте. Тільки я вас дуже прошу, не поспішайте робити дурниці і грати в геройство. Думайте насамперед про себе. Останні слова прозвучали чітко і холодно, мов голос чергової постанції, що оголошує про відправлення поїзда. І ще ось що, Малюто Максимовичу, я вам дуже вдячний за тепле ставлення до Іночки. У дівчинки складна доля, але в неї непогані задатки. Тримайтеся одне одного. Підвівшись, старий вийшов із кімнати, вімкнув світло і погукав своїм звичайним скриплим голосом. «Дівчата, що ж це ви покинули нас, хоч би чайком побалували?» «Чого це, власне, він так опікується нею?» – промайнуло в голові Малюти.
І тут якась заковика. Чи не забагато загадок для одного вечора? За чаєм говорили ні про що. Старі скаржилися на болячки. Інга, відчуваючи напруженість Скураша, лащилася до нього.